Наступні дня. Слава Україні! Щиро вітаю усіх учасників фестивалю, всіх запрошених, суддів великого свята об'єднання національних культур. Таврійська родина. Нехай той, хто вважає, що держава така, як Україна, не існує, нехай горить у пеклі. Так чи ні? Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Ти міський солодка, і лихий так сади, чорне море до нас подобіла. Ми єдина сім'я, все стримі. Участие в этом фестивале. Мы представили крымско-татарский народ. В свободной стране наша культура очень хорошо и быстро развивается. Чему примером было 25 лет свободной жизни в Украине. Сейчас, к сожалению, в Крым как бы представить свои ансамбли мы поехать не можем, а хотелось бы. Нам очень тяжело и скучно без наших соотечественников.